Народна прикмета. 15 лютого на стрітання зима вирушає туди, де було літо, а літо туди, де була зима. По дорозі вони зустрічаються та сперечаються між собою. Якщо ж ввечері стало холодніше, то зима ще зостанеться на деякий час. Знаю прикмети, але не вірю. Дуже тепла зима і такого ще не було в нас. Я думаю, що буде вже весна. Ні, не вірю, якщо чесно, про погоду, тому що тут погода така перемінчива. Угадать невозможно. Вот только что буквально я показывала ребенку, что чайки прилетели. Скорее всего, уже скоро весна будет, потому что чаечек не было, давно не видели. Что, если добра погода, то скоро прийде весна. Подивимося, може і ще буде апрель-квітень, то есть. Як кажуть, у квітню, 25 квітня, там Урбан спеціалізе, як старі люди кажуть, ще похолодання. Хочеться весни. Синоптики прогнозують найближчі три дні збереження плюсових температур у день до 10-12 градусів у низинних частинах Закарпаття. Це вплив теплих повітряних мас, циклону з Атлантики та частково зі Середземного моря. Діапазон температури по області днівне время суток, поки 5-10, потім 3-8, потім опять 5-10, 24-25, може бути до 12 градусів тепла. Ну, в горах, відповідно, буде немножко пониже, там на 3-5 градусів. Ночі буде примораживати, в горах може бути до 5, до 6 мороза. Днем маленький плюс. Ну, низинная часть – это точно маленький плюс. Или около нуля, или маленький плюс. Получаются такие вот температурные качели. Ночью прохладно, немножко морозец, днем, в общем-то, тепло. Що стосується опадів, протягом тижня на їх інтенсивність у краї впливатиме північний циклон. От завтра днем ми чекаємо дощ, післязавтра дождя не чекаємо. 21-го там вночі дощ, 22-го в день дощ. Точніше, навіть не дощ, а опади. Почему я говорю опады? Потому что все-таки высокогорье около нуля дневное время, а ночью это температуры минусовые, поэтому если опады будут захватывать ночное время, то это будет, как правило, мокрый снег, низинная часть, дождь. Или там наоборот. Интенсивность этих осадков невысокая, от слабых до умеренных. Фактично на вулиці вже весняна погода, яка зберігатиметься до кінця лютого. Перша цього року гроза з громом 11 лютого в Ужгороді – це теж прояв весни. Хоч примхи природи ще можуть проявитися, не виключення у березні чи навіть у квітні – снігопади.